вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий великодний калач, який називається крафін. Ой, і хочу вам показати. У мене тут є 150 грам мука. Вливаю у велику миску. Додаю сюди дрожжі. Дрожжі в мене 8 грам. І отак гарненько їх перемішаю. І додам ще пару ложок муки. Я хочу сказати вам, що буде потрібно нам для цього калача. Сметана, я взяла вершки, в мене якраз були такі вершки, залишки, цукру, потім сухофрукти, різні, які ви маєте в хаті, один жовточок на помазку, цедра з одного великого апельсина, 50 грам масла, ванільки половина пакетика, 4-5 грами, 2 яєчка, 2 столові ложки коньяку для того, щоб наш калач зберігався довше свіжим, і мука. Зараз ми зробимо таку опару і поставимо на підходження. Опара наша готова. Зараз закрию плівочку. Тепер, поки моя опара підходить, я хочу змішати всі інгредієнти, щоб цукор розчинився, щоб все було готовеньке. Виливаю сюди яєчка, цукор. Я напишу під відео, скільки чого було у мене. Добавляємо ванільний цукор. Можете додати сметану, я вже казала, в мене вершки. Я додаю вершки. Цедру з апельсина. Ці інгредієнти будуть змішані. І коли опара буде готова, будемо з'єднувати. І так, моя опара гарно підійшла. Дивіться, яка вона стала. Бачите, пориста. Тепер будемо з'єднувати. І буду додавати муку. Тепер додаємо 2 столові ложки коньяку. Ось так моє тісто вимісилося. Воно не прилипає до рук. І дуже таке м'ягесеньке. І зараз воно хвильку постоїть, хвилин 10-15, і буду вмішувати масло. Тепер буду вмішувати масло на столі, бо так є ліпше, зручніше. І отак зараз масло, отак його. Тепер, дивіться, тістечко як золотко, гарненьке, приємненьке, м'ягесеньке. І ставимо його на підходження. І накриваємо плівочкою. І хай воно підійде нам десь за годинку часу. І тоді будемо далі продовжувати. Накрили і в тепле місце ставимо. Тепер тісто гарно підійшло. Ось так. Тепер будемо розкачувати. Так тісто розкачала, так я б не сказала, що грубо, але знаєте, ну і не тоненько дуже, і не грубо. Отак середньою. Буду змазувати маслом. Тепер я так стараюся по всій площі розмастити масло. Буду посипати сухофруктами. У мене тут є ізюм чорний, ізюм білий, ананаса, сухого абрикоса. І трошки маю тут журавини. Отак. І я цими сухофруктами буду посипати всю площу. Тепер будемо скручувати.
У нас получилася величенька кубаска. Я би сказала, дуже величенька. І тепер будемо розрізати. Будемо його скручувати. Бажану форму мати чуть-чуть вишечку з вищими стінками. Я таке її не маю, то я поставлю в цю, що маю. Ось так. Ставимо його на розстойку ще. Воно ще має постояти і трошки підрухатися. Ось я дала пергамент і так його сюди поставила. Зараз він трошки підрухається і тоді ще змащується. Тепер калач гарно підрухався. Бачите, як він збільшився гарно. О, і я буду його мастити самим жовтком. Не буду додавати сюди водички. Я хочу, щоб він був у мене жовтенький, отакий гарненький. І не хочу розбавляти жовтка. А ви дивіться, можете розбавити, як хочете. Духовка вже розігрілася на 180 градусів. І ставлю випікати. Ось це гарненько запікається мій калач. Бачите? Ось так я свій хлібчик витягнула. Пікся він в мене майже годину. Дуже довго, але він в мене дуже великий. Що зайняло більше часу. О, але я його вже шпажкою попробувала. Він вже всередині готовий. О, я хотіла такий великий, але взагалі-то ліпше робити два маленьких, так що не робіть так, як я. Робіть два маленьких, і він скоріше випечеться, о, і скоріше буде готовий. Бо так він мій, бо так в мене дуже довго він пікся, але получився дуже гарненький. І зараз він остигне, і будемо його дивитися, який він всередині. Тепер мій крафін трошечки підстигнув, я його вже пудрою посипала і хочу побачити, який він, яке тісто, і вам показати. Так на вигляд то він дуже гарненький. О. Тісто от таке, бачите, о. Воно прямо такими кусками рветься, воно так має бути. А яке добре. Дуже добре. Дуже-дуже смачний. На смак безподобний. Ну, та й на вигляд, я думаю, що він теж файний. Дуже файний. Тільки так, як я вам вже казала, робіть два. Бо один, то він, бачите, він дуже великий і треба, щоб дуже довго випікався. Він вже в мене зверху почав пригоряти, я його накрила пергаментом, щоб він мені так не згорів, бо треба було, щоб добре всередині випікся. Всередині випікся, о, всередині файний, добре, дуже добрий. Тісто таке повітряне, розумієте? Воно таке повітряне, таке ніжне і дуже-дуже смачне. Я рекомендую, бо дуже смачно. Так що, кому сподобався мій крафіт, будь ласка, ставте лайки. І підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось смачного, цікавого відео. Па-па!